Арт-об'єкти на шкільному подвір'ї. Більше сотні авторських скульптур від українських та закордонних майстрів прикрашає територію Малобілозерської естетичної спеціалізованої школи-інтернату. Садово-паркова архітектура тут поповнюється щорічно в результаті творчих пленерів. Щоліта, коли учні на канікулах, до школи з'їжджаються художники-керамісти із різних міст України та з-за кордону. Франція, Словаччина, Німеччина, Польща не змогли приїхати, окрім одного учасника із Словаччини. А склад наш український, керамістів, художників, досить цікава географія, тому що це і Ужгород, це і Донецьк, це і Київ, Кременчуг, Полтава, Решетилівка, Запоріжжя. У всіх учасників був однаковий матеріал для роботи – шамотна маса, тобто вогнетривка глина, а далі кожен реалізовував свою ідею. Готові роботи запікалися при температурі 1200 градусів. Висока температура – це запорука того, що річ буде стояти на повітрі під сонцем, під дощем, під снігом, і вона залишиться цілою на протязі великого часу. Серед усіх скульптур за особливим стилем можна впізнати роботи донечанки Валентини Бєро. Скульптуру під назвою «Глибина» вона створила 2016-го. А цього року дещо переосмислила власну роботу і з'явилася фігура школярка. Я використовую часто в своїх роботах впадини або такі, як, наприклад, в цій роботі отвір. Щось такого плану, тобто ці роботи об'єднані цим елементом. Вона мені така космічна ця дівчинка, і в принципі це поєднання сучасності, ну таке воно трошки етніки там теж є, тобто це сучасне місто, люди, освіта. А от полтавський майстер Сергій Спасьонов навпаки звертається до традиційних, навіть дещо підзабутих мотивів. Свої роботи він створює на гончарному колі. Це утилітарна архітектурна річ. Взяв примір із енциклопедії української народної архітектури, де марії там розділилися. І зробив демарі, які стояли раніше на хатах. Київська волинянка Галина Істоміна надихнулася лісовою піснею Лесі Українки. Це я зобразила мавку уже в такому останньому епізоді, коли вона перетворюється на дерево. Ця тематика не випадкова, адже 2021 рік 150-річчя із дня народження поетки. На її честь під час пленеру був створений ось цей персонаж, той, що греблю рве. Якщо решта скульптур запікається у печах, то одна традиційно запалюється у фіналі пленеру.